Друзі, рада вітати вас на нашому ефірі сьогодні. Мене звати Мар'яна Лазенко і я менеджер відділу продажів. Сьогодні ми підводимо підсумки другого періоду 2024 року. Дякуємо вам за ваші вподобайки, сердечка та коментарі. Це допоможе нашому відео просуватись в алгоритмах YouTube. І якомога більше людей зможе побачити його і дізнатись про нашу компанію, про компанію Джерелі. Сьогодні ми вітаємо партнерів, які вперше вийшли на нові статуси за маркетинг-планом. Дізнаємось, хто увійшов у топ-10 директорів компанії Джерелі. Пригадаємо програми і пригадаємо подарунки, які чекають нас за цими програмами. Дізнаємось перших переможців. Розпочинаємо з привітань. Друзі, починаємо вітати тих, хто вперше досягнув статусу за підсумками другого періоду. І у нас 57 партнерів, які вперше досягли нових статусів. І переходимо до привітань. У нас 33 партнери за нашим маркетинг-планом вийшли на статус «Молодший менеджер». Вітання для наших партнерів. Будь ласка, скриньте собі подальші слайди для того, щоб привітати своїх партнерів в своїх чатах. Знайдіть, будь ласка, для них теплі слова та підтримку. Вітаємо молодших менеджерів. Ви великі молодці. І чекаємо вас у нових статусах. Наступним кроком нашого маркетинг-плану є менеджер. У нас 17 партнерів у статусі менеджер. Також, будь ласка, скриньте наступні слайди для того, щоб привітати в своїх чатах дівчат. Знайдіть, будь ласка, для них теплі слова та підтримку. Наступним кроком нашого маркетинг-плану – це старший менеджер. У нас 5 старших менеджерів. Зустрічайте! Це Наталя Костенко, Єва Фармос, Уляна Іванчук, Марина Мартиненко, Віра Мельцарик. Вітаємо вас, друзі! Наступним кроком нашого маркетинг-плану – керуючий менеджер. У нас один переможець. Зустрічайте! Єва Фармос. Як ви вже звернули увагу, в цьому періоді Єва Фармос стала переможцем у двох статусах – у статусі старший менеджер та статусі керуючий менеджер. Вітання, Єва! І гранд-менеджер в другому періоді у нас один. Зустрічайте, Ірина Романенко. Ірина, вітаємо і бажаємо вам великих досягнень. А зараз я передаю слово Анні Левченко. А я вам бажаю класних результатів в третьому періоді. Друзі, вітаю вас на нашому ефірі. Дякую, Мар'яна. Дякую, що ти надала мені слово. Ну і перш ніж ми перейдемо і дізнаємося, хто увійшов у топ-10 директорів Джерелі, я хочу вам нагадати, щоб ви поставили лайк цьому відео, написали будь-який коментар і поширили його у своїх чатах, щоб ваші партнери та ваші клієнти знали, що в нас кожні 3 тижні проходять підсумкові ефіри, на яких дуже-дуже багато цікавої інформації, дуже багато інструментів для роботи, і обов'язково треба приходити і дивитися підсумкові ефіри. Отже, давайте спочатку згадаємо, за якими критеріями ми визначаємо топ-10 директорів Джерелі. Значить, до рейтингу входять директори за підсумками закритого періоду. Ми беремо і враховуємо груповий оборот директора. Також ми дивимося, скільки гранд-менеджерів знаходиться у його першому рівні. Ну і, звичайно, ми сумуємо груповий оборот гранд-менеджерів у першому рівні. Отже, давайте дивитися, хто ж увійшов у десятку. І ми вітаємо на 10-му місці Сніжану Дубовську. На 9-му місці в нас знаходиться Надія Вовк. На 8-му місці Наталія Бень.
На сьомому місці Іван Кадориш. Вітаю, Іванка, тебе на сьомому місці. На шостому місці Олена Гупала. Вона постійно в нас входить у топ-10. На п'ятому місці Марина Гонтаренка. На четвертому місці Оксана Блищик. Ну і трійку в нас відкриває Наталія Хруль. На другому місці вітаємо Ірину Лабутіну. І на першому місці, як завжди, в нас знаходиться Олена Філатова. Дівчата, вітаю вас у нашому найкрутішому рейтингу топ-10 директорів Джерелія. Я знаю, що ви неймовірні лідери, ви неймовірні наставники. Саме ваше натхнення, ваше вміння мотивувати, наставляти, розповідати, якось підбадьорювати, саме ці всі навички привели вас у цю десятку, у десятку найкращих. Ну і я хочу сказати, що в цьому періоді ми вирішили відзначити окремо наших європейських партнерів. І зараз ми подивимося, хто ж увійшов у топ-3 директорів компанії Джерелія на європейському рівні. І на третьому місці ми вітаємо Біробія. На другому місці вітаємо Кеті Телбіш. І хто ж у нас знаходиться на першому? Вітаємо Ренату Пал. Наші європейські партнери дуже-дуже натхненні. Вони готові працювати, вони готові розповідати про Джерелію не тільки в Україні, але й за її межами. Вони готові розповсюджувати наш продукт, тому що вони знають, якої високої якості наш продукт. І вони готові з нами заробляти і будувати бізнес. Дівчата, вітаю вас у топ-3 рейтингу директорів і впевнена, що ви постійно будете в ньому знаходитись. Друзі, ми привітали топ-10 та топ-3 директорів і час переходити до вітань переможців у програмах, які діяли у другому періоді в компанії Джерелі. Ну і розпочинаємо ми в наші вітання з мега-крутого марафону по рекрутингу. Як ви знаєте, у другому періоді ми запустили марафон спеціально. Для кого ж ми запустили? Давайте дивитися і згадувати. Спеціально у марафоні брали участь гранд-менеджери за підсумками першого періоду. Що ж необхідно було зробити? Необхідно було залучити 8 і більше активних новачків, і їхній особистий об'єм сумарно повинен був становити від 200 бонусних балів. І якщо лідер виконував цю умову, він отримує 2000 гривень на ОВ. Хочу сказати, що ці 2000 лідер може розподілити між своїми найактивнішими учасниками, тому що це групова робота, тому що залучення було активних новачків у гранд-структуру. І давайте подивимося, хто в нас найзавзятіший рекрутер за підсумками другого періоду. І ми вітаємо Наталію Бень, Катерину Бурнашеву, Олену Філатову, Наталію Герасимчук, Юлію Дякову, Мар'яну Тарадай і Наталію Заворотну. Хочу нагадати і, можливо, комусь відкрити секрет, але рекрутинг – це запорука успіху у MLM-бізнесу. Тому що ви залучаєте нових партнерів, ви залучаєте нових клієнтів, і тим самим ви зростаєте, тим самим ви зростаєте у своїх лідерах, і тим самим ви просуваєтеся у маркетинг-плані компанії Джерелі. Тому обов'язково кожного разу беріть участь у марафонах по рекрутингу, тому що це для вас сходинка – перейти на наступний рівень, перейти на наступний щабель і збільшити свій дохід. І збільшити дохід своїх лідерів. Отже, вітаю ще раз дівчат з перемогою. І, будь ласка, не забувайте, що треба брати кожен раз участь в такому марафоні, тому що нагорода дуже-дуже ласа. А в нас, як ви знаєте, зараз діє програма для новачків VIP-клієнтів, називається «Клієнтська вигода». І за підсумками другого періоду до програми долучилося 159 VIP-клієнтів. Я хочу нагадати, що для того, щоб ваші клієнти забрали подарунок, їм у поточному третьому періоді необхідно зробити замовлення і забрати свій подарунок і перейти до наступного етапу. Тому, будь ласка, обов'язково нагадайте своїм VIP-клієнтам, що на них чекає подарунок, а також на них чекає і подарунок за другий етап, якщо вони виконують всі умови. Отже, будь ласка, не забувайте і кожного разу нагадуйте своїм VIP-клієнтам. А в нас також зайшло у програму для нових консультантів «Лідерський старт» 133 партнери.
Хочу також нагадати, що для того, щоб ваші консультанти, які пройшли перший етап, змогли забрати свої подарунки, їм також треба оформити своє замовлення і перейти на наступний етап, виконати умови наступного етапу і вже за підсумками третього періоду забрати наступний подарунок. Хочу нагадати, що програми для новачків. Коли люди переходять з етапу на етап, це ваша така можливість постійно підтримувати активність у своїй структурі. Тобто люди постійно протягом 3-4 періодів активні, постійно вони роблять замовлення, вони генерують свій особистий об'єм, вони мають приємні, класні подарунки, а ви маєте постійний груповий свій оборот, який допомагає вам також зростати. Отже, будь ласка, не забувайте про програми для новачків і постійно нагадувати своїм новачкам, що вони є і що на них чекають подарунки. А ми переходимо до наступної програми, і це крок до зростання. Це діюча програма, і це програма для тих, хто просувається сходинками маркетинг-плану. Отже, давайте подивимось переможців. У категорії молодші менеджери ми вітаємо переможців Естеле Фаяр, Мельцерак Віра, Потаніна Оксана, Молочевська Олена. У категорії менеджер вітаємо переможців Естеле Фаяр, Еріка вибачте, Еріка Фадгайс. У категорії старший менеджер вітаємо переможців Олійник Ілона і Павленко Ганну. І в категорії керуючий менеджер вітаємо Короткову Ларису. Я вітаю усіх переможців. Ви дуже-дуже круті. І я впевнена, що ви на цьому не зупинитесь і будете далі заходити у всі програми, які пропонує компанія Джерелі, і будете далі примножувати свій дохід і також рухатись по сходинкам маркетинг-плану. А ми зараз подивимося, хто ж приєднався до учасників програми за підсумками другого періоду. Отже, нові учасники. Вітаємо. Ривацька Лариса, Скавронська Ксюша, Бондар Оксана, Калиновська Руслана. У категорії менеджер до нас приєдналась Молочевська Олена, Імола Барта, Царук Наталія, Ксенія Ковач, Мельцарик Віра, Потаніна Оксана. У категорії старший менеджер до нас приєдналась Мартиненко Марина, Костенко Наталя, Пармос Єва, Вона Каталін, Іванчук Уляна, Мельцарак Віра. І в категорії керуючий менеджер до нас приєдналась Пармос Єва. Вітаємо нового учасника у категорії гранд-менеджер Романенко Ірина. Друзі, ця програма дуже класний трамплін для того, щоб всі ваші лідери, всі ваші партнери стартували і зайшли у маркетинг-план, просувалися і отримували за це додаткову винагороду. Також хочу нагадати, що у цій програмі можна брати відразу участь у декількох етапах. Тобто, якщо ваші партнери закривають відразу декілька статусів, вони автоматично сумують, акумулюють винагороду, подарунок по цій програмі по декільком етапам. Тому, будь ласка, проговоріть з кожним учасником програми, проговоріть з кожним своїм лідером, що необхідно заходити в цю програму, проходити всі етапи і повністю забирати усі винагороди по цій програмі, бо це дуже-дуже вигідно. Тобто ваші партнери вчаться бути лідерами, просуваються по ній і отримують за це додаткову винагороду, грошову винагороду. Тож, будь ласка, обов'язково за всіма проговоріть і обов'язково проконтролюйте, щоб всі закінчили програму «Крок до зростання». Ну, а ми переходимо до наступної програми «Юний грант». Ця програма вже закінчилася, але в нас є переможець у цій програмі. І ми вітаємо Наталію Страшівську. Наталія, вітаю вас, що ви змогли протягом 3 періодів підтвердити статус гранд-менеджер, і на вас чекає винагорода. Не зупиняйтесь на цьому етапі, просувайтесь далі, заходьте у наступні програми і крокуйте до директорського статусу та до партнерських статусів. А для директорів в нас діє програма «Відкриті горизонти», і наші учасники продовжують виконувати її умови. І
Хочу нагадати, що подарунок за цією програмою – це чудові 4 дні і 3 ночі в Стамбулі. Це неймовірне місто, яке вібрало в себе колорит Азії та також має досить європейське коріння. Тому ми чекаємо всіх учасників, а їх в нас 17 у Стамбулі. І хочу сказати, що в нас вже є учасник категорії 1 Іванка Дораш, яка має всі шанси на перемогу, адже вона стала новим регіональним директором, зараз йде по цій програмі, і ми всі дуже-дуже вболіваємо, щоб вона полетіла у Стамбул і провела там 4 чудових дні та 3 чудових ночі. І, як я вже казала, в нас 17 учасників, 17 регіональних директорів у категорії 2 по цій програмі. І ми чекаємо усіх 17 директорів у Стамбулі. Тож, дівчата, виконуйте умови і будемо шаленіти у Стамбулі. І наша постійна програма, яка діє, мабуть, вже не перший рік, я вже так і не пам'ятаю, бо це було так давно, і мені здається, що ця програма була в нас завжди. Це винагороди, це така фанова програма, коли ти виконуєш прості завдання і за це отримуєш монетки. А монетки можна обміняти на чудові подарунки. І давайте подивимося нашу топ-10 по монетках. Будь ласка, дівчата, дивіться, скриньте. Тому я хочу нагадати, що всі монети можна обміняти на подарунки, які вам до вподоби. Це і побутова техніка, це і айфон, це і смарт-годинник. Тобто кожен може обрати на свій смак собі подарунок і за монетки його придбати. Нагадую, що європейські партнери можуть замовити собі за монетки чашки, худі, футболки, а якщо вони хочуть більш такий вагомий подарунок, то можна обміняти ці монети на гроші, які будуть зараховані вам на ОВ. Ну і потім ви вже зможете придбати собі все, що захочете. Тому, будь ласка, обов'язково виконуйте кожен челендж, який є у винагородах, збирайте монетки та обирайте те, що вам дуже-дуже хотілося, але ви не наважувалися собі купити. І я хочу нагадати, що в нас стартував новий челендж «Фотомотель 2.0». Обов'язково придивіться до нього і вже заходьте і починайте виконувати. І як вишенька на торті, хочу нагадати, які ж програми діють протягом третього періоду в компанії «Джерелі». Це дві програми для новачків, програма для консультантів «Лідерський старт» і програма для новачків VIP-клієнтів «Клієнтська вигода». Програма для усіх консультантів, які хочуть просуватися за маркетинг-планом – це «Крок до зростання». Наша незмінна, але дуже-дуже популярна програма «Панський клуб» – це для тих, хто любить продавати. Програма «Винагорода». Фанова гра, дуже легко і дуже весело. Ну і, звичайно, програма «Відкриті горизонти» для тих, хто хоче провести вікенд у Стамбулі. Будь ласка, продивіться кожну програму, прочитайте умови, зв'яжіться зі своїми лідерами і проговоріть з ними, в якій програмі вони хочуть брати участь. І це не обов'язково повинна бути одна програма. Їх може бути декілька. І це, і коли ваші партнери беруть участь у декількох програмах, це дає найкрутіший результат. Тож, будь ласка, не зволікайте, обов'язково плануйте і плануйте свої перемоги у програмах. Друзі, а у нас спочатку третього періоду стартувала неймовірна акція «Прокачай статуси із SkinLab». Будь ласка, поставте в чаті вогники, хто вже знає про цю акцію, хто вже прорахував її вигоди і хто вже долучився до неї. Ну і поки ви ставите вогники, давайте подивимося, що ж необхідно зробити такого, щоб отримати максимальну вигоду від неї. Отже, в участь в акції беруть усі VIP-клієнти та консультанти. Акція діє протягом трьох періодів з 3 по 5. Умови акції дуже-дуже прості. Необхідно придбати будь-який продукт із серії SkinLab і отримати подвійні бонусні бали. Також у нас є дуже крута додаткова умова. За період акції, якщо ви згенеруєте від 1500 бонусних балів у своїй гранд-менеджерській структурі, то ви отримаєте особливу відзнаку від компанії
а також визнання на сцені в день народження компанії. Я думаю, що це просто неймовірний такий подарунок, і це дуже-дуже стимулює. А сама акція, вона допомагає вам зростати, вона допомагає вашим лідерам також зростати, тому що коли ви продаєте, як завжди, якщо ви продаєте трохи більше, ніж як завжди, продукції SkinLab, ви отримуєте подвійну вигоду, ви швидше акумулюєте свій груповий оборот у бонусних балах, і тим самим ви швидше досягаєте тих рівнів, які ви хотіли. Це також допомагає вашим партнерам просуватися у програмах, перемагати в них, а також воно допомагає вам досить швидко пропланувати, що ж ви хочете, досягти цієї мети і зберегти цей результат протягом 3 періодів, і можливо, ну і навіть його примножувати. Тому обов'язково долучайтесь до цієї акції, подвоюйте свою винагороду, досягайте бажаних статусів за допомогою нашої неймовірної крутої лінійки SkinLab, тому що вона дійсно дуже крута, вона має якісні складові і є дуже легко продавати. Отже, обов'язково розповідайте своїм VIP-клієнтам та своїм консультантам про цю акцію, наголошуйте про її вигоду, наголошуйте, що це неймовірна можливість долучитися, стартувати у маркетинг-плані, почати з найменших сходинок і дуже-дуже швидко просуватися по кожній сходинці і примножувати свої доходи, примножувати свої статуси. І це допомагає також і вашим партнерам знаходити нових партнерів для роботи, для побудови бізнесу. Це неймовірна така площадка для того, щоб ваш бізнес почав рости неймовірними темпами. Не втрачати цю можливість і обов'язково скористатись будь-яким шансом, який надає ця акція. Ну, а на цьому наш ефір закінчується. Я хочу вам сказати всім спасибі, що ви були з нами, що ви слухали, що ви були дуже активні. І не забувайте, що ваша активність і активність вашої структури приносять неймовірні результати для вас. Воно акумулює ваші групові обороти. Активність допомагає вам зростати. Не забувайте, будь ласка, про рекрутинг, тому що необхідно залучати нових консультантів, нових VIP-клієнтів. Це дає вам можливість для росту, для розширення своєї мережі, для того, щоб більше людей дізналося про наш продукт і щоб ваші нові клієнти повертались до вас і рекомендували вас своїм друзям і своїм знайомим. І обов'язково, будь ласка, долучайтесь до кожної програми, до кожної акції.